У мальовничому ракуші посеред гір діє дитячий табір. Сюди з'їжджаються діти різного віку із різних куточків України. Наразі тут триває четверта табірна зміна, яка нараховує більше 200 дітей. Мені подобається, як ми гуляли в пінербол. Мені сподобалось, як ми їхали на оленячу ферму. 9-річна Ксеня та 8-річна Даринка ніяк не натішаться свіжому повітрю та тутешнім просторам. Демонструють їм студіо свої гімнастичні здібності. Решта дітей хто де. Частина у кімнатах у спальному корпусі, одні на гойдалках, інші по спортивних майданчиках. Футбол, волейбол, баскетбол – це те, що подобається хлопцям. Є тут і басейн. Його обожнюють усі. Четверта оздоровча зміна в нас розпочалася з 7 серпня. Це остання, найбільш напружена. У нас дуже багато проводиться як культурно-масових заходів, так і екскурсій, різних походів, які насправді є дуже цікавими для дітей, особливо з областей далеких від Закарпаття. Наприклад, у нас багато дітей з Київської області. Вони приходять, їм взагалі наша природа і все, куди ми їх водимо на всі походи, на всі екскурсії, їм це дуже цікаво. Діти побачать цього літа усі унікальні та визначні місця Хущини і навіть Яблунівську прикордонну заставу. Кожна дитина, як кожна людина, унікальна і змінюються як їхні проблеми, переживання, змінюються самі настрої дітей. Але думаю, що в нас це виходить, справлятися з ними, ми стараємося. І думаю, діти так само насолоджуються перебуванням тут. Найбільше хвилювання відчувалося перед відкриттям табірної зміни. Адже кожному загону, а їх наразі 6, треба було в короткі строки підготуватися до виступу на урочистій лінійці, придумати назву, девіз, речівку, танець. Усі навідмінно справилися із завданням. Виступ дітей із Донбасу не міг не вразити. Це вихованці школи-інтернату для особливих. Маючи вади розумового розвитку, вони здивували усіх. Враження приємні, враження хороші. Це вже четверта зміна відкривається. Дуже приємно, що на території Вишківської селищної ради функціонує цей заклад. На пальцях одної руки, напевно, можна порахувати, скільки таких закладів функціонує в області. Опісля церемонії відкриття, згідно з розпорядком, дня обід. Харчування в таборі п'ятиразове. Дуже смачно тут. Борщ. Добре, мені все подобається. Вечерю. Дають там, можливо, картошку, картоплю, потім гречку і ще багато чого. До кінця табірної зміни залишився тиждень. У закладі обіцяють, що він буде не менш насиченим.